Еще в начале ноября мы планировали сделать программу в рамках проекта «Запытай у мэра», которую хотели посвятить итогам выборов. Но вначале правовые коллизии, потом болезнь мэра, и сделать это в ноябре не удалось. На этой неделе занятость Юрия Кирилловича просто зашкаливает. По несколько совещаний в день, встречи, поездки в Киев, а время уходит. И мы решили компенсировать запланированное интервью фрагментами из первого выступления мэра на первой сессии нового городского совета. Тем более, что там он говорил и о выборах, и о планах на ближайшее время, и перспективах развития города. Вибори будуть дуже непрості, дуже емоційні. Але я дякую кожному словотичанному, який прийшов і віддав свій голос. Неважливо, за яку політичну силу, за кого з кандидатів, але прийшов і взяв на себе відповідальність. Тому що прийти на вибори – це велика відповідальність. Так, звичайно, ці вибори були ускладнені пандемією. Ми зараз всі маємо з вами дуже гарний вигляд в масочках. Треба було вистояти черги, тому що процес був заповільнений. Але люди знайшли в собі цю можливість і цю відповідальність. Дехто не зміг по об'єктивним причинам прийти на вибори. Хтось побоявся пандемії. А хтось сказав, що він розочарувався у владі і не бачить сенсу взагалі ходити на ці вибори. Я вважаю, що це такий невеликий самообман. Треба брати на себе відповідальність і ходити на вибори. Обирати інших, якщо ця влада не виправдала твоє довіри. Якщо ти готовий брати на себе відповідальність більше, ніж виборець, іти кандидатами в депутати або на міського голову. І змінювати це суспільство. Змінювати місто. Змінювати Україну. Тільки така позиція може бути активною і ефективною. Тому ще раз дякую кожному виборцю, який прийшов і віддав свій голос на цих виборах. Ще хочу подякувати дільничим виборчим комісіям. Їм було дуже складно. Весь день в масках, спілкуватися з людьми, розуміти, що є загроза захворювання. І вони відпрацювали на 5 з плюсом. Так, були певні суперечки, але це все позаду. Я дякую всім, хто організовував ці вибори на бек-офісі. Ті, хто організовував доставку, забезпечення канцелярією, комп'ютерними засобами, всім іншим. І, безперечно, я дякую територіальній виборчій комісії. Вам також було непросто, я знаю, що вже багато перехворіли, захворіли, і питання кворуму навіть було під питанням. Більше місяця пройшло з дати проведення самих виборів, і тільки сьогодні ми маємо цю сесію. Це означає, що ваша робота була дуже складною. Тим більше, що самі умови виборів, сама система виборча, вона була суттєво змінена. Ми мали новий виборчий кодекс, і ви з цим впорались на відміну. Вам щиро дякую. Попереду у вас ще постійна робота вже в цій каденції, але сподіваюся, що вона буде плідна і на користь нам всім. Тому давайте ще раз поаплодуємо всім комісіям, всім, хто організовував ці вибори, і тим словочанам, які прийшли на вибори. В цій залі присутні депутати Славутицької міської ради 7-го скликання. Частина з них стала депутатами 8-го скликання, а частина все-таки не є сьогодні вже в політичній грі Славутича. Це не означає, що вони не мають впливу, це означає, що вони всього-навсього сьогодні вже не депутати. Але я хочу подякувати міській раді 7-го скликання за багато речей, які ми зробили. Непрості виклики на нашу каденцію ми отримали. Почну з найближчого. Пандемія, початок пандемії припав саме на це скликання. І ми, мені здається, зробили все можливе для того, щоб Славутич уберегти від швидкого розвитку пандемії. Перша хвиля, я вважаю, пройшла повз Славутич. І в цьому є і наша з вами заслуга, тому що ми акцентували свою роботу на підтримки нашої лікарні, наших лікарів, і нам це вдалося. Ми приймали інколи непопулярні рішення, але ці рішення були направлені на розвиток Славутича. І я вам за це дякую. Ми приймали класні рішення щодо розвитку і майбутнього навіть для всієї України. Як приклад, енергетичний кооператив муніципальний, якого і до цього часу немає в жодному місті. А ми це з вами зробили спільно, без суперечок, розуміючи, що за цим майбутнє. Розвиток альтернативної енергетики. Да, не всі проекти нам вдалося реалізувати, деякі отримали паузу, але я сподіваюся, що все відновиться, все буде працювати. Славутич був завжди на вершині всіх рейтингів, перемагав в багатьох конкурсах. І я вам за це щиро-щиро дякую. Я дякую кожному депутату Славутицької міської ради 7-го скликання
А тих, хто не пройшов восьме скликання, або не мав такого бажання, були ті, хто не балотувався в депутати. Хочу подякувати вам особисто. Ще раз дякую сьомому скликанню, і ми йому кажемо до побачення, це вже історія. Давайте ще раз поаплодуємо всій міській раді, тому що вона справді багато що зробила. Восьме скликання. Непросте восьме скликання. Амбіційне восьме скликання. Вісім політичних сил. Три кандидати на міського голову стали депутатами. Я вас закликаю до того, щоб ми об'єднались навколо нашого Славутича. Навколо розвитку нашого міста. Я хочу, щоб ми брали те гарне, що є і було в напрацюванні сьомого скликання. Тут Віктор Борисович пішов вже, але я погоджуюсь, що давайте не робити помилки ті, які були раніше. Ми своїх ще не робимо. Навіть не сумнівайтеся в цьому. Так не буває, щоб все було дуже рівно і гладко. В восьмому скликанні я хочу, щоб ми були політиками, але не політиканами. Щоб наші рішення приймались завжди на користь Славутичу. Інколи це будуть важкі рішення. Це будуть рішення, які непопулярні. Але ми повинні розуміти, що вони дадуть позитивний ефект для майбутнього. В першу чергу ми повинні керуватись моральністю прийняття рішень. Ну і зрозуміло, законністю. І оця грань між моральністю і законністю, вона завжди найважча. Завжди найважче визначити, а чи ти підеш на зустріч людині, можливо, на грані закону. Чи ти будеш стояти на букві закону, але хтось від цього буде страждати. Це дуже важко, і нам з вами треба буде навчитись з цим працювати. І працювати далі. Зрозуміло, що в нас є пріоритети розвитку Славутича, і я сподіваюся, що всі ці пріоритети були в ваших передвиборчих програмах. Кожна політична сила мала свою передвиборчу програму, яку хоче сьогодні реалізувати. І це нормально, і це правильно. І ми повинні з ним працювати. І все це повинно лягти в стратегію розвитку міста на найближчі 5 років. Ми мали чудовий, повірте мені, чудовий стратегічний план до 2020 року. Він і сьогодні актуальний. Так, він про загальні речі, про загальний розвиток, про створення робочих місць, про залучення інвестицій. Можливо, йому не вистачало плану дій і плану заходів, але ці план заходів і план дій ми затверджували щороку на міській раді, на сесії міської ради, як програму соціально-економічного розвитку. Сьогодні настав час надати Славутичу стратегію і стратегію спільну. Я закликаю всі політичні сили долучитись до написання цієї стратегії. Де пріоритетами, на мій погляд, повинно бути три простих напрямки. Розвиток економіки. Славутич повинен стати центром розвитку економіки регіону. Навколо Славутича повинно кипіти життя, і ми повинні бути в центрі цього кипіння. І ми вже рухаємось в цьому напрямку. Другий напрямок – це якість життя. Це високі стандарти якості життя. Це і молодіжна політика. Я тут абсолютно радий, що у нас молодіжна рада була присутня навіть в такому обмеженому складі, тому що є обмеження пандемії. Але молодь – це і є майбутнє. Це те, заради чого ця стратегія повинна працювати. Щоб молодь залишалась в Славутичі, поверталась до Славутича. Це і є якість життя. Якість життя в усіх аспектах. В якості роботи, в якості зарплати, в соціальному забезпеченні, в медичному забезпеченні, освіта, спорт, культура. Все це є якість життя. І третя складова – це комфорт і енергоефективність. Це те, як ми живемо і де ми живемо. Це наші будівлі, це наші помешкання, це наші дороги, благоустрій і все таке інше. За останні, навіть більше, ніж півроку, так, Віктор Васильович, ми напрацювали такий сирий, але досить змістовний документ щодо стратегії. І хочемо, щоб в цю стратегію долучились і ваші політичні програми, які направлені на розвиток Славутича. І вже на найближчий час, а краще до Нового року, щоб ми вийшли на прийняття цієї стратегії. З чітким графіком виконання. Зрозуміло, що пандемія вносить свої корективи. От можна було б написати найкращу стратегію на 2020 рік, але вона б не мала сенсу. Тому що сьогодні весь ресурс от туди. Ярослав Валентинович сидить, киває головою. Так, треба захистити лікарів, тому що вони захищають нас. Але зрозуміло, що щось повинно залишатися на розвиток.
Пандемія пройде, не швидко пройде. 1 січня нічого не зміниться. Боюсь, що і 1 квітня нічого не зміниться. І ми повинні прилаштуватись до цього. Як з цим жити, як працювати, як допомогти вижити бізнесу, який не може працювати в таких умовах. Наскільки вони можуть трансформуватись, а ми їм в цьому будемо допомагати, підставимо плече. Це наступний етап. І знову ж таки, комфортність життя, якість життя і добробут наших словотичан. От саме навколо цього я хочу, щоб ми з вами об'єднались і пропрацювали ці 5 років. І щоб через 5 років, оглянувшись назад, ми сказали, ми зробили все і навіть більше для того, щоб наш Славутич, наше місто розвивалось, було найкраще. Щоб сюди приїздили люди, щоб сюди йшли інвестиції, щоб тут створювалось робоче життя і щоб тут були високі стандарти якості життя для наших мешканців.